Два роки поспіль у Нетішині виявляли кишкову інфекцію. Постраждало декілька десятків дітей. У поточному році спалахів захворювання не було. Цей навчальний рік є особливим, тому що діти і навчалися, і харчувалися вдома. Проведено 1799 перевірок шкіл та садочків, 762 перевірки садочків і 1037 шкіл. Написано 665 приписів, 293 по діяльності садочків та 372 по школах. Перевірено 163 постачальники харчових продуктів. У Держпродспоживслужбі переконують, багато навчальних закладів ігнорують дотримання норм. Подекуди тривалий час не усувають виявлення порушень. Харчоблоки не забезпечені в достатній кількості маркованими ємностями для дезінфекції робочих інструментів та матеріалів, що контактують з харчовими продуктами. Супровідні документи, відповідно до яких постачаються харчові продукти, заповнені некоректно, відсутні дані щодо походження їх, показники їх якості, дата виготовлення. Список недобросовісних виробників продукції, котрих виявить перевірка, буде оприлюднено. В подальшому їм заборонять постачати продукти харчування в освітні заклади. Питання харчування в закладах освіти – це питання, яке не підлягає жодній дискусії. Тобто ми маємо зробити все, щоб забезпечити його саме на належному рівні, щоб воно було безпечне. Максим Посполіта, Сергій Рибчинський. Головні новини Хмельниччини. ТВ8+.